11 ранку, в ріші дня. Ви мене спитаєте, як дня? Отак дня. Мене не взяли першу на операцію. Я лежу, 7 ранку, ніхто до мене не підходить. 5 ранку взяли аналізи. Ну, я собі лежу, і мені сказали, що так, будеш мати операцію. Вчора вечором пізно на обході сказали, що будеш мати перша. Добре. 7 ранку я лежу, а вони казали, що десь 20 по 6 будуть починати мене готувати на операцію. Ну, я лежу, лежу, нікого немає, ніхто не приходить, тишина. Я йду до медсестер питатися, а вони кажуть, та ні, пані перша не йде до забігу. Я так кажу, як не йду? Я ж лежу вже від 5 ранку, чекаю, вже налаштована, все, а ніхто до мене не підходить. Вони кажуть, ні, вчора був якийсь пацієнт, який його здискваліфікували, тому що він мав якісь недобрі результати аналізів. І він перейшов на сьогодні. Я кажу, ну чому мене першого не взяли? Могли б мене взяти першого, його другого. Ні, тому що він мав бути вчора оперований і так якби по черзі. Я вам не можу передати, яка я була розчарована. Я мало не плакала. Ну, тому що, розумієте, лежу в лікарні 5 днів. Думаю, так, ну вже все, рано буду оперована. Тут знову прийшли і кажуть, ні. Ну, я знаю, що так буває, коли пацієнт поступає планово на операцію, але постійно відсувають його операцію, тому що поступають критичні хворі. Нема питань, я з цим згідна, я не маю претензій жодних. Просто скажіть, прийдіть зранку, 5 ранку, ти береш кров, скажи мені, що ти сьогодні зранку оперуватися не будеш, а будеш після обіду. І все. І я собі даю собі спокійно, сплю, немає ні до кого претензій. Так ні, ніхто не сказав. Ну що за люди? Ну і все. Я сижу, чекаю далі. Ясно, що в того пацієнта теж операція на голові, вона 5-6 годин буде. І коли мене візьмуть, і знову ж таки, хірург, нейрохірург, працює під мікроскопом. Це він 5 годин буде під мікроскопом працювати, змучиться, і потім моїх 5-6 годин. Уявіть собі, я не знаю, як він витримує. Йому, напевно, медаль треба дати. Так що чекаю. Оце коли я після 5-ї ранку поспала трошки, мені приснився сон. Сниться мені сон, що я десь сижу на траві, і дивлюся, підходить до мене маленька така, якби коза. Але коза отакого розміру. І замість того, щоб бекати, вона так м'яу, м'яу. А тільки 2 рази м'явкнула, як налетіли чорні великі ворони, і зразу схватили її і розірвали. Я така думаю, побіжу, можу встигну її спасти. Бо я хотіла взяти телефон і засняти її. Бо я ж такої маленької кози не бачила. А вона раз її забрали, і я така чуть не плачу, розчарована, тому що я не встигла її спасти. Такий мені сон дивний приснився. Добре, йду в палату, може покличуть мене зараз на операцію. Хоча я тут сижу біля операційної і не бачу, щоб вивозили того пацієнта. Але все одно йду, бо може будуть готувати. Бо мене не шукали потім. Скажуть, так хотіла на операцію, що аж десь пропала. Все, усім удачі і до зустрічі в ефірі.